11 березня в Україні почалася Масляна. Люди готуються перед Великоднім постом і готують млинці. Я вже придбала кисломолочний сир і зараз дізнаємося, яка буде повна вартість млинців у нас в Одесі на привозі. Натуральне масло, то починається від 285 і вище. А якщо спред, то нижче. Люди, яке частіше беруть масло? Ну, звісно, беруть чуть-чуть, але беруть хорошого масла. Які ціни зараз на домашнє масло, на сметану? Домашнє масло з сливки 350-320 гривень, сметанка 100-120, 140, ну як яка сметанка. Блини беруть зараз, звісно, творожочок теж беруть, щоб цей тиждень, бо слідуючий вже буде пісний. Творог беруть більше обезжирку, він дешевший і обезжирку більше, особливо пожилі люди. Це середній м'який, твердий, весь жирний творожок. 150, весь жирний творожок. Молочко 30, чисто домашнє молочко. Я вам скажу, все залежить від достатку. У людей не вистачає коштів. Кожен хоче взяти, а не вистачає. Грошей не вистачає. Яка ціна на молоко домашнє? 35 гривень. Ви торгуєте ще домашніми млинцями? Домашніми, самі робимо. А яка ціна, як продаєте їх? Ціна від 160 до 180 гривень. Це за кілограм? За кілограм. Поки туговато, але взагалі-то перший день чуть-чуть беруть. Які ціни на яйця зараз? Доброго дня. Сьогодні ціна дуже опустилася, що не може не порадувати нас. Ціна на середнє яйце 50 гривень, але можна придбати і дешевше. Якщо на масленицю ви готуєте млинчики, можна купити і за 40, за 42 гривні. Також є домашні яйця, також ціна на них впала по 45 гривень за десяток. На млинці беруть самі найкращі, тобто домашні. Млинці і печ щось будемо. На пол літра молока, да, буквально, не треба багато, 2-3 яйця. І треба кипятка туди обов'язково. Заварне виходить тесто, тоді воно виходить тоненьке, пористе і з дирочками.